Сечостатева система – це система органів репродуктивної та сечовидільної систем анатомічно та функціонально пов'язаних між собою. Деякі органи сечостатевої системи виконують і репродуктивну, і сечовидільну функцію. До сечових органів належить нирка. Основна функція – це виділення з організму сечі, що є продуктом обміну речовин, та органи, які виводять сечу назовні – сечовід, сечовий міхур та сечівник. Чоловічий сечівник, на відміну від жіночого, має форму нерівномірно розширеної трубки завдовжки 18-20 см і призначений для виведення сечі та сім'яної рідини. Основна функція внутрішніх статевих органів – розмноження. У чоловіка це яєчка з придатками, сім'явиносна протока, сім'яний міхурець, передміхурова залоза. До зовнішніх чоловічо-статевих органів відносять статевий член та мошонку. До хвороб сечовидільної системи відноситься пієлонефрит, цистит, уретрит. Захворювання сечовидільної системи спричиняються інфекцією, що може потрапляти в організм різними шляхами – несхідними, при ангіні, стоматологічних захворюваннях та висхідними – недотримання особистої гігієни, захворювання статевих органів контактними шляхами, а також переохолодження. До захворювань статевої системи у чоловіків відносять простатит, аденому передміхурової залози, функціональні розлади.